Шановники Яни та гості столиці, запрошуємо вас відвідати наймасштабніше дитяче свято року – Всеукраїнський день молока. Доброю традицією для Асоціації виробників молока та соціального проєкту «Я люблю молоко» стала турбота про здоров'я української нації та популяризація молочних продуктів серед українців. Тому, щоб подарувати людям щиру посмішку в цей нелегкий час та підтримати здоровий спосіб життя, показуючи користь вживання молочних продуктів, організатори запрошують жителів та гостей столиці відвідати Всеукраїнський день молока. Фестиваль відбудеться у Києві на території Печерського ландшафтного парку «Співоче поле». На вас та ваших діточок чекатимуть конкурси, змагання, розваги, яскраве шоу, дегустації молочних продуктів від кращих заводів України, майстер-класи, спортивні ігри та багато іншого. Вхід на фестиваль, дегустація молочних продуктів та атракціони в цей день абсолютно безкоштовні. Відвідайте День молока, підтримайте українську традицію. Я люблю молоко. Я люблю молоко. Я люблю молоко. Пейте, дети, молоко, будете здоровы.